власне, загальна ідея, як шукати розв'язки основного рекуррентного співвідношення, це побудувати повністю дерево рекурсії, яке виникає під час застосування алгоритму, і оцінити загальну складність по усьому дереву. От. Ну, давайте розглянемо. Своїх нащадків складність буде це n на 4, бо ще раз на n, так? Ну, і так далі, і так далі. Десь тут внизу. Буде те, що атомарні задачі на одноцифрових числах. Там складність буде дорівнювати одиниці. Значить, що ми маємо? Значить, яка сумарна складність буде? Так, щоб я зараз нічого зайвого не написав. Значить, знов таки, тут на кожному катову рівні ми маємо 3 в степені k задач складності це n поділити на 2 в степені k кожного. Так. На останньому рівні степені логарифм 2 від 3 задач. Я вже пояснював, чому так. Складності t від 1. Тобто тут буде якась константа або величина обмежена константою. Відповідно, сумарна складність усього цього дерева, так, щоб його усе обчислити. Це буде просто сума по усіх k від 0 до t мінус 1. Dt це в нас знову логарифм, в даному випадку двійковий від n, тому що ми кожного разу ділимо нашу задачу. Так. А сумарна складність усіх проміжних задач на рівні k. Це буде 3 в степені k під задач складності, це поділити на 2 в степені k. Плюс сумарна складність останнього рівня, рівня номер t. Ну, це просто отака кількість констант. Ну, точніше, t від одиничок. Тобто, фактично, це буде t від n в степені логарифм трійки за основу 2. Ну і бачимо, що в мене перша сума. Страшно. Нема біному. Прогресія ж. Звичайно, геометрична прогресія з
основою три других. Так? Тому тут буде в нас це n винеслось, тут буде 3 других у степені t мінус 1 розділити на 3 других мінус 1. Так, відповідно плюс тета у степені логарифм 3 за основу. А що таке 3 других у степені t? Давайте підписуюсь тут. Значить, 3 в степені логарифм 2n, так, розділити на 2 в степені логарифм 2n. Ну, знаменнику просто n. Так. А в чисельнику можемо знову використати той трюк із заміною аргументів. Так. Тобто, фактично, це буде n в степені логарифм 2 від 3 поділити на n. Тут буде одна друга, вона виноситься наверх. Тому одержимо, що тут буде 2cn на n в степені логарифму 2 за основу 3 розділити на n мінус 2cn і плюс тета від n у степені логарифму 3 за 2. Ну і що ми бачимо? Це n скорочується, тут n в степені 1,58, тут n в степені 1, тут n в степені 1,58. Відповідно, це все поглинається цією за допомогою двох допоміжних лем, ще там щось. Вона обчислюється просто, якщо ретельно порахувати, яка складність на кожному рівні, в кожній задачі, яка у вас виникає. Зробили, так? Тут все зрозуміло? Добре. Давайте інший приклад розглянемо. Значить, вам прийдеться все перемальовувати, а мені простіше. Розглянемо поганого карацубу. Нехай в нас настільки погана збірка, що вона займає складність n квадрат. Тоді що в мене тут буде? Тут буде n квадрат. Буде n квадрат, от, тобто n на n в квадраті, n на n в квадраті, n на n в квадраті. Тут буде n на 4 в квадраті, n на 4 в квадраті, n на 4 в квадраті. Останній рівень залишається такий, як і є. Там атомарні задачі з константною складністю, так? Їх кількість залишається такою самою, тому що ви все одно ділите кожен раз навпіл. Тобто оцінка буде йти за логарифмом за основою 2. Змінюється складність проміжних рівнів. Тут буде не 2 в степені k, а буде n в квадраті поділити на 4 в степені k. Тобто незначні зміни, скажімо. Відповідно, загальна складність дерева рекурсії описується ось таким виразом наразі. Так? І що я тут бачу? Ну, тут буде прогресія 3 четвертих в степені k. От. Я людина проста. Оскільки 3 четвертих менше одиниці, то я можу сказати, що ось ця часткова прогресія менше за нескінченну. Можу я так сказати? Ну,
це n в квадраті виноситься, тут залишається сума k від 0 до нескінченності 3 четвертих степені k. Ось. Ну, я знаю, чому це дорівнює. Це дорівнює 1 поділити на 1 мінус 3 четвертих. Тобто це буде 4. Відповідно, це буде 4, це n квадрат, плюс тета від n в степені логарифм. От за це логарифм я недолюблю Карацова. Дурака вже його розписувати. Оскільки ми оцінили вираз зверху, то це буде о велике, а не тета. Ну, зрозуміло, що n квадрат гасить просто цю тету повністю. Залишається у вас лише великий від n квадрат. Але, у вас це n квадрат – це складність лише б самого першого вузла. Тому загальна складність повинна бути більша за це n квадрат. Оскільки це n квадрат – це лише складність однієї збірки на фінальному етапі вашого алгоритму. А ви робите ще якусь кількість операцій. Відповідно, з цих двох співвідношень маємо, що тета – це буде таки в точності тета від n квадрат. Ну, знову-таки, вас не може бути алгоритм простіше, ніж будь-яка його складова частина. Якщо у вас з самого початку складність n квадрат, одержати n на логарифм n ви не зможете в жодному випадку. Ну знову, трохи матана, трохи комбінаторики, ось. Трохи ідей. Насправді можна було там скінченну прогресію записати, там воно б якось розкладалось. Ось. Але там було б неприємно, тому що ну, тут, якщо б ви взяли скінченну прогресію, то тут було б щось на кшталт n квадрат на логарифм n, воно було б ще більше, ну, тобто суттєво більше з n квадрата синтетично. А його не треба брати, тому що 3 четвертих менше одиниці, воно не дає вам такого навантаження. Ну, тобто, там нюанси. Проще одразу оцінити зверху і все. І одержати те, що нам потрібно. Значить, дерево рекурсії дуже виручає, коли у вас задача однорідна. Тобто у вас на кожному кроці ділиться на однакову кількість задач однакового розміру. І, власне, наступного разу ми виведемо основну теорему, як взагалі в цьому випадку ми можемо одразу записати розв'язок, не розглядаючи дерево рекурсії. Один раз його розглянемо під час доведення теореми, і все. Ось. Але в нас бувають випадки, коли дерево рекурсії не є збалансоване. Ще одну вже доведеться мені попрацювати. Бінарний пошук веде себе не бінарно, так? Ну, це не бінарний пошук, звісно. Там можна розбивати масив не на навпіл, а одну третину, дві третини. Щось там можна розбивати. Значить, як у нас буде дерево рекурсії виглядати? Ну, знову, це ми оцінимо, як це на n якесь. Вас на найвищому шаблі буде це на n. Потім тут буде це n на 3. А тут буде 2 це n на 3. Так,
Потім тут воно поділяється. Буде cn на 9 і 2cn на 9. А тут буде 2cn на 9 і 4cn на 9. Далі воно ще поділяється ще. Але загалом дерево буде виглядати якось ось так. То воно буде дуже дезбалансовано в правий бік. І ці методи, які ми перед цим використовували, ну тут вже починають якось мати не те, що нам хотілося б. То тут дуже багато цих проміжних випадків, де треба суми обмежувати, там ще щось не робити. Але можна поглянути на це дерево. Можна сказати, що? Що у вас на кожному рівні яка буде складність? На першому рівні це n. На другому це n на 3. Це на 3 плюс це на 2 треті. Ну знову це n. На третьому 1 плюс 2 плюс 2 плюс 4. 9 дев'ятих, знову cn, так? Тобто у вас буде cn, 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 а потім, коли воно вже почне відсікати гілки, воно буде менше за cn. Складність, яка перевищує cn на довійному рівні. Яка взагалі кількість рівнів? У вас найгірша, найдовша гілка, це ось ця, сама права, так? Тому що тут найбільше чисельників. Тому максимальна висота буде визначатися тим, як будується сама права гілка. А вона будується з коефіцієнтом 2 третіх. Тому максимальна висота у нас дорівнює логарифму за основою 3 других дітей. Тобто це така найбільша степінь, яку можна в знаменнику піднести 3 других, щоб вас ще одержувалося чисто більше за одиночку. Тому ми можемо припустити, що у вас загальна складність цього дерева не буде перевищувати максимально можливу кількість рівнів на максимально можливу складність кожного рівня. Бо ви вже знаєте характер розв'язку, який ви очікуєте, ви далі перевіряєте суто аналітично, буде воно виконуватися. На? Добре, моя місія на сьогодні завершена.